У судовому процесі над житомирським блогером Муровицьким, якому інкримінують державну зраду, відбулися зміни у складі сторони обвинувачення та захисту. Сторону обвинувачення віднині представляє прокурор Сергій Кобернюк. А от у трійці адвокатів замість Андрія Гожого – нова захисниця Світлана Новицька, яка захищала творців «Новоросія ТВ». Натомість Андрій Гожий відтепер захищатиме права Муровицького не в українських, а у міжнародних судах та інстанціях. Відповідну заяву зачитує головуюча суддя. Я, адвокат Андрій Гожий, ставлю до відома суд, що 3 грудня цього року сталися зміни у договірних відносинах. Попередній договір про правову юридичну допомогу було розірвано та складено новий договір про правову юридичну допомогу від 3.12.2018 року. Адвокат обов'язується оказати клієнту на условиях і в соответствии з настоящим договором всесторонню юридичну допомогу в рамках уголовного производства по преследованию інтересів клієнта в міжнародних інститутах, структурах, організаціях і судах, в тому числі в Європейському суді по правам чоловіка. Адвокат представляє права і законні інтереси клієнта на території країни Євросоюзу, также Швейцарии, Великобритании, Норвегии и России. Действие данного договора в общем порядке не распространяется на уголовные процедуры в рамках судопроизводства на территории Украины. Разом із тим не дорахувались на засіданні ще одного адвоката – Андрія Домацького. Як стало відомо, нині він знаходиться за кордоном у Брюсселі, де готується обговорювати з депутатами Європарламенту питання захисту прав журналістів в Україні. Попри те, що адвокат направив клопотання і не заперечував продовження справи, за його відсутності судовий розгляд перенесли на 10 січня. Сталося це через клопотання нового адвоката Світлани Новицької, яка звернулася до суду з проханням відкрити матеріали справи та надати відповідні документи і час для їх вивчення. За словами захисниці, справа Муровицького фейкова і вона розвалиться, поза як немає відповідної обвинувальної доказової бази. Я беруся за такі всі справи. У мене були Василець, Тимонін, Волков, інші журналісти, а також особи, які притягуються до кримінальної відповідальності. Саме за статтями, які там 110, 258, 111, я спілкувалася з Мантянська, Цабою. Недопустимо, коли журналіста за слово йому пред'являють обвинувачення в статтях, які терористам там 258 прим. 3 – це створення терористичної організації, керування нею. Я подала запит, і на цей час немає рішення суду щодо ДНР, ЛНР терористичній організації. То як можна притягувати людей за сприяння терористичній організації, яка не існує? Так звані мінські умови, які були в 15-му році затверджені резолюцією ООН, то там їх називають ребел, повстанці, і зовсім слова тероризм немає. Усі докази це статті Муровицького. Стаття, яка розпалює міжнародну ворожнечу. Вона має назву «Чи хочуть поляки знову Волинської різні?». Це прямо так розпалює. Треба звернутися до Сейму в Польщу, що на Україні переслідують за те, що взагалі піднімається питання Волинської різні. Чи що, її не було? Вона була. Це все історія. І не тільки цього В'ятровича треба слухати з його Бендерою, але і треба історію 8 мільйонів 200 тисяч громадян воювали в Красній армії. У мене два діда воювали, і я ними пишаюся, а не Бандерою пишаюся. Тому ці ось взагалі якось Україна як перевернутий світ. Відмовилися від своєї героїчної історії, від перемоги у Великій Вітчизняній, Другій світовій війні. Це фейкова справа, і що вона розвалиться, як і справа розвалилася Коцаби, як розвалилася справа Васильця і Тимоніна. Захист ми будемо узгодити. Звісно, з усіма адвокатами. Буде прийнята резолюція по порушенню прав журналістів в Україні. Зараз збираються євродепутати і будуть включені і Муровицький у цю резолюцію, і Вишинський, а також інші журналісти, і переслідування журналістів на Україні, в Україні. А то я вже як Шевченка на Вкраїні милій. І я вважаю, що ця справа взагалі не повинна була у нормальному суспільстві, яке претендує на те, що воно європейське, йде в Європу і знаходиться всередині, в центрі Європи, то в такій країні ця справа взагалі не повинна була виникнути навіть.